Вітаю вас на своєму каналі Ілона Ілка. І сьогодні вже в нас весна, березень місяць. Сьогодні будуть різні роботи, сьогодні будуть процеси, також оформлення роботи. Знаєте, всього потрошку. І почнемо з вами роздивлятися ось цю гарну роботу, яка створена була мною і задумана ще у 21-му році. Це, мабуть, було старти січня. Так, в далекому 21-му році виникла в мене колись ідея зробити з мілхіла ось такий семплер. І я розпочала його вишивати. Потрошку-потрошку вишивала, потім почалася війна, і я відклала цю роботу. І ось в грудні минулого року, це 23-го року, в грудні місяці я її завершила. Я зробила такі відстані між самими дизайнами від Мілхіл і зробила мереживну вишивку. Ну, ось тут мережку зробила, так, з бісером, ось тут трошки хардангеру додала. Ну, це на всі, знаєте, свій розсуд. Ось тут також таку прикрасу зробила. І вишивала я це все на 28-му кауті, колір амбер, льняна тканина пірмін. Ну, колись я собі так задумала давненько, що саме набори від Мілхіл будуть дуже добре виглядати саме на цій тканинці, і почала робити це. Ось бачите, з'явилось сонечко, і все так поблискує дуже гарно. Але спочатку, знаєте, напевно, я вам покажу розмір, щоб ви зрозуміли, так, роботу. Так, це в мене, ну, десь приблизно 43 сантиметри завишки. І ось так, десь 13,5 сантиметрів. Знаєте, хотіла б її оформити, звичайно, і дуже гарно оформити. Мої думки, що це буде саме у багет, у якусь раму буду оформлювати, не хочу ніякі банери, ось саме у цій роботі. Мені здається, вона дуже класно буде виглядати саме у рамці, там з паспорту або ні, побачимо ще. Але поки не поспішаю з оформленням, подивимось. Ось, поближче вам покажу. Тут вже пришиті гудзики, хоча я вам роботу показувала без гудзиків. Ось, бачите, як поблискує бісер, боже, на сонці, ну це взагалі переливається, ну як коштовності якісь. Бачите, оцього песика, ось дивіться, так пришитий він. І в нього така замурзана тут трохи частинка. Що я не робила, як я не вичищала, і ромом також спробувала це все прибрати. Але ні, це, я так зрозуміла, така замурзянка ця під самою глазурі керамічного гудзика. Тому я нічого тут не зможу зробити. Ось, ну хай же так і буде, що ж. Ось так, перша робота, перша частинка. Друга частинка з ялиночкою. Ось дивіться, яка гарна зірочка. Все поблискує. Ці свічки, вогники. Ну, класно. Що тут? Тут зробила ось такий елемент невеличкий з хардангеру. І остання дуже добре усім знайомий сюжет. Це червоні двері. Зображує до свята Різдва. І от такий песик тут. Чорний пришити. Тут гудзик був гарний, нічого не можу сказати. І нижню частинку я оздобила ось так. Додала тут також бісер петіт, який йшов у наборі. І ось така гарна робота. Ну, тут деякі в мене є подробиці саме по цьому набору. І на що я хочу звернути вашу увагу. І зараз буде включення, я вам покажу, що це. Показую вам по залишках цього наборчику. Перфорований папір, бісеро достатньо, ниточок. Дуже багато насправді залишилось. І думаю, що тут можна і відшити. І стосовно помилочки. Тут є одна помилка на
яку я вам хочу звернути увагу, це стосовно вишивки оцих гілочок. Вишивається бекстіч. У ключі нам дані три види бекстічу. От три лінії. Ось така, ось така, ось така. Yellow, темно-зелений і чорний. Ось. І зверху, бачите, якщо б то ми виконували так, як потрібно, то тут потрібно було б вишити жовтим кольором. Але ж ні. На прев'ю, ви бачите, вишити гілочки. А взагалі, по схемі, оцих двох рисочок, які вказані в ключі, їх взагалі немає. Можливо, це в мене така помилочка саме в моєму наборі, не знаю. Але так саме в мене. Ну і стосовно ялиночки, ви бачите, в мене вишито по схемі оці прикраси жовтою ниточкою. На прев'ю цього також немає. Ну, ось так. Я би її навіть, знаєте, як оформила. У мене є ось таке гарне оформлення, так? Це семплер від Дженнет Дуглас, колись я вишивала. Навіть прикладала ось так. По кольорах дуже гарно виглядає, якщо б оформити. Бачите, як? Мені здається, було б... Ой, трошки. Мені здається, було б дуже святково у цьому оформленні, якщо б я оформила ось так. Це поки що мої припущення, а там побачимо, як воно насправді буде. Приспустила трохи жалюзі і покажу вам трохи поближче цю роботу. Бачите, яка замурзена, замурзений песик. Ну, що ти з ним зробиш? Нічого вже не зробиш. Такий буде. Ось дивіться, ялиночка. Така краса. Так. Дверцята, песик і закінчення роботи. Мотузочок на санчатах з бісеру зроблений. Ну, все як має бути, по дизайну я і вишивала. Нічого і не змінювала. Ось така краса. Ви знаєте, що я роблю різні гольниці на замовлення. Якось в мене було натхнення. Я зробила ось таку святкову гольничку у металевій формі. Ось такі гарнюні. Тут стрічка оксамитова. Яскраво-червоного кольору, дуже приємна. І ось такий букетик зимовий. А може і не зимовий, ну, святковий така гольничка. Ось така вона, бачите, на руці. Зараз покажу вам її заглиблення, щоб ви зрозуміли, як сюди входять голочки. Кому цікаво, пишіть мені в Instagram. До речі, там є посилання, де я накопичую, так, свої якісь роботи, які в мене на продаж, і які я оформлювала. Ось така гольничка. Кому цікаво, звертайтеся. А слідуючий процес, над яким я працювала взимку, це ось такий набір Winter Cabin, який подарувала мені Марина. Я вже розповідала вам. Нічого тут не змінювала. Вишивала на рідній основі, на канві, ось такого блакитно-сірого кольору. Дуже гарна робота, приємно вишивається. Покажу вам поближче. Одразу виконую я бекстіч. Ось кардинальчик ця яскрава, улюблена пташечка. Так я її вишиваю на цих величких п'яльцях від Нурге. Самі величенькі. І ось такі просування. Хотіла з вами поділитися. Зараз, наче, настрою немає вишивати зимові роботи, тому що зараз весна.
такого хочеться чогось легкості, весняного, квіткового. Погодні умови вони сприяють на вишивку, що вишивати. Але потрошку іноді буває, знаєте, вечорами, коли в мене такий настрій, я можу взяти і просто відпочити з цієї роботи. Для мене ця вишивка – це релакс і відпочинок. Дуже її люблю. Буду так потрошку і вишивати, я так думаю, що буду так і вишивати. Так, слідуюча робота – це в мене новий процес, який я розпочинала ще в грудні місяці. Так, надкусила його трошечки і потім відклала, потім потрошку поверталася. Я кажу про ось цей дизайн. Ой, як я люблю ці віночки. Хто зі мною вже давненько знає, що в мене вишиті два сезонних віночка. Але осінь я якось промайнула мене осінь, то було там трохи не до вишивки. І ось такий дизайн я зимою все ж таки вирішила розпочати у грудні. Насправді, я дуже довго чекала саме цього виходу цього дизайну, коли сам дизайнер все ж таки візьметься і створить оцю красу. Тому що спочатку в них вийшли три сезони, якось вони випускали кожен рік по сезону, і потім дуже довга перерва часу, десь, може, 2 роки, так? І тільки потім, коли з'явився цей мотив, я звернулася до нашої Таїсії з Італії і попрохала її, щоб вона мені, для мене придбала цю красу. Я дуже задоволена. Ось дякую, величезне дякую Таїчці. Допомогла мені придбати мою мрію, тому що, звичайно, це була мрія і задумка зробити усі 4 дизайни. Знаєте, взагалі зараз в мене картини ці, оці 2 дизайни, і весняний, і літній, які вишиті, я їх навіть не знімаю. Вони круглий рік висять собі і мене радують. Ось, дивіться, поближче покажу вам. І оця подушечка, як завжди, також буду її вишивати. Тут в мене був раніше той мілхіл, що я вам показала. І потім, коли я вже звільнилася, мене ця проєктна сумочка, так, я взяла її під оцей процес. І показую вам, що то є. Ви бачите, я вишиваю як за ключем на 36-му каунті. Це Edinburgh 52-й колір. Всі віночки я вишивала саме на 52-му кольорі, більш темнішому. І ось дивіться мої успіхи. Все йде в ниточках DMC. І дивіться поближче. Так, вона м'ята тканинка, але я ж її буду ще прати, звичайно. Почала я з цієї нижньої частинки. Серденька, квіточки. Ось так. Навіть не знаю, як вам показати сонечко. Так. І потрошку-потрошку я наближаюсь до цієї частини. Навіть вже захватила надпис. Пташечка. Тут вже ніжки з'явилися другої пташечки. Одразу виконую я бекстіч. Дуже простенька, примітивна робота, улюблена, легко вишивається. Ну, класно, що я можу сказати. Ніяких тут в мене нарікань нема. Надіюсь, все ж таки я її завершу ось в цьому році. Ну, тому що, ну, що тут вже в мене залишилось, так? Дивіться, якщо я вам покажу прев'ю. Ось що тут в мене залишилось. І цю другу пташку, і потім вже 2 квіточки, і робота буде готова. Ну, звичайно, буду повторювати цей мотив, щоб зробити подушечку таку, як, ну, ось як таку подушечку, так, весняна в мене. На мене ще і пахуча, бо тут лаванда. Ось така.
Ще в мене є відео з літніми процесами, і саме цей процес починання я вам показував у тому відео. Залишу посилання, кому буде цікаво, які я процеси там обрала. Рушник дуже доволі великий. От, я не пам'ятаю, від французьких вишивальниць. Так, ну це виробник Італія. Я вам розповідала, що купувала її у Таї. Цей рушничок в мене, до речі, не один є. Ось така рожева гортензія. По низу вишивка сюжетиком з гортензіями. Дівчинка і хлопчик. На такому етапі воно зараз так виглядає. Центральна частинка в мене завершена. Не дошити тут кущик, букетик, вірніше, гортензії, і ось цієї сторони. Ну, знаєте, якось я вишиваю саме цей мотив з телефону. От, ну, я не вишиваю, ви знаєте, по цих програмах, саги і так далі, електроні ці всі речі, це не для мене. Я дуже полюбляю паперові схеми і паперові книжки, якщо я читаю, це все ці електронні штучки. Ну, коротше, я не люблю це, що я буду вам тут розповідати. І я вишиваю з телефона, з оригінальної схеми, але з телефона. Тому воно так, знаєте, повільненько йде, мабуть. Отак. Дуже багато тут зміна ниточок, кольорів. Проста настільки вишивка, але зміна цих ниток, ну це якось ускладнює сам процес. Зворотню сторону вам також покажу, нічого тут такого немає особливого. Ось так вишиваю. Не можу сказати, що ідеально, щоб виглядало більш-менш охайно. Добре закріплюю ці всі стіпки. От. Щоб воно все не розпустилося, тому що, ну, це ж така прикладна вишивка. Подобається мені, як воно виглядає, дуже гарненько. Треба завершувати, можливо, весною і завершу. Хоча це літній такий в мене був процес, і я так намагалася все ж таки завершити, але ні. Бачите, як воно в мене зараз. Ще в мене така є літня робота, яку я потрошку вишивала все ж таки. Це раритет на сьогоднішній день. Ось такий набір від Dimensions. Звичайна серія, нічого особливого, але сюжет дуже приємний. Так, дивіться, що в мене тут які є зміни. Ось так виглядає вишивка, дуже приємна. Я тут замінила основу, тут була така приємна канва 14-го каунту. Я замінила це на Єву 28-го каунту. І ось дивіться поближче, як воно виглядає, скільки я тут навишивала за цей час. Тут бачите, як холст воно виглядає, сама тканина, як такі переплетення. Ось. Були сумніви в мене спочатку, дуже такі, але потім це все розвіялось, і мені подобається, як воно виглядає. Дуже легко, так гарна роботка. З цією частиною буквально тут небо. Трошки довишивати, полухрест, пташки, от, парять в небі. Цей перетин, половина цієї роботи. Виглядає так вишивка. Ну, буду, можливо, потрошку продовжувати, звичайно. І наостанок цього відео покажу вам дві оформлені роботи. Для мене це було навіть здивування для самої себе, тому що я навіть не сподівалася, що оформлю цю роботу. Хоча я її хотіла відправити на оформлення до Юлії Беслік. Забавки на булавки, і профіль ви всі знаєте добре. У Юлі шикарні просто оформлення, шикарні рами. Але якось там щось склалося не так.
От, і я відклала цю роботу, і мені подзвонила Віта і запропонувала з'їздити з нею до багетної майстерні «Моня». Я знаю, що там є магазинчик, і я підписана на цей профіль, і знаю, що багато наших дівчат оформлювали. Хоча я і мешкаю на лівому березі, ніколи там не була. Віта повезла свою роботу, це коники від DMC, колись вона надихнулася цією роботою у мене і потім вишила. Ну, моя робота вже, мабуть, більш не як 10 років, напевно, готова ця робота. Величезна, і я, до речі, залишу посилання на відео, побачити, як оформила її Віта. Дуже гарна, ну просто шикарне оформлення. І з задоволенням вам залишу посилання, щоб ви також насолоджувалися те, що ви побачите. Так, і я, знаєте, так думаю, ну що ж, я поїду собі ту рамарню, щось треба ж узяти. Може щось прикласти, якоїсь багета, бо я знаю, що в цій рамарні дуже багато різного багету, такий вибір, ну, неймовірно прекрасний. Я взяла оцю вишивку свою. До речі, подробиці можете подивитися, я вишивала її з заміною основи. Залишу вам також посилання, хто тут зі мною недавно, бо я бачу дуже новеньких додалося глядачів. Вітаю вас! І приємно, що ви дивитесь і коментуєте. Так от, я схопила цю роботу і поїхала. І стала прикладати. Мені дуже сподобалась ось ця рамочка. Але вона прохолодна. По своїх кольорах вона прохолодна, вона така біло-сірого кольору. Я все ж таки тоді вирішила, що зроблю її більш теплішою. Ну, покрию там акриловою глазурю, я так і зробила. Ви бачите, що оце все один спільний багет. Оце один багет. Так? Але я покрила глазурю оцю зовнішню сторону, а ось цю залишила її, як вона є. Більш такою прохолодною, більш сірою, і воно так, мені здається, гармонійно зараз виглядає. Тому що насправді оці сірі кольори, вони ж є у серветці тут, так, мережевні. А теплі кольори, вони йдуть отут посередині. Ви бачите, що робота оформлена без скла. Я не оформлю свої роботи зі склом. Ось покажу вам поближче. Напевно, зараз зніму камеру і покажу, щоб ви, ну, гарно якось роздивилися, бо сонечко не дає цього зробити. Хоча б так, ви бачите. Ось тут по краєчку такі трохи теплий-теплий колір багету вийшов. Бачите? А серединка сама більш сіра, більш прохолодна. І ось така краса. Дуже люблю цю роботу. Неймовірно просто. Вона просто... Ой... Дуже гарна. Ну, що тут сказати? Дуже-дуже гарна. Подобається мені. Ну, і за розміром це роботка 28 на 23 сантиметра. Вона трошки більше, ніж сам Gold Petit, тому що тут в мене була зміна основи. Вишивала я на 30-му каунті. Напам'ятаю, і тому вона трошечки більше, ніж звичайна робота, яка вишивається на оригінальній основі. Ну, а в мене ось така. Дуже я задоволена оформленням, ще раз кажу вам. Подобається. Така, ну, робота яскрава, робота натхненна. Велике задоволення я отримую, коли роздивляюсь на ці трояндочки, пелюстки оці опавши, так, у троянд, оцю мережевну серветочку. Так гарно їй пасує ця рамка. Ну що, супер, дуже задоволена. І на завершення, так скажемо, сама-сама смачненька, ну просто неймовірна, натхненна моя улюблена робота –
Це гортензія від мережка. Вона оформлена. Хоча я вам у відео минулому казала, що навіть не планувала її оформлювати. Але так сталося, так буває, знаєте. Коли навіть не сподіваєшся на то, робота оформлюється. Дивіться, яка вона прекрасна. Вона неймовірно прекрасна. Ну що, тут така історія, що коли я повернулася забирати роботу від Dimensions, схопила оцю роботку просто прикласти. Знаєте, я вже бачила, скільки там багету неймовірного, скільки там всієї краси у цій моні є, що можна підібрати. Я навіть не уявляла, як я буду оформлювати цю роботу насправді. І я її просто з собою схопила, щоб прикласти якийсь багет, якось зробити таку примірку. Але я не тільки зробила примірку, я здала цю роботу на оформлення. І дуже задоволена моїм вибором, що мені підказали дівчата, які в них є багети. І я обрала отакий спокій, отаку пастель, отаку рівновагу, гармонію, красу, неймовірну красу. Дуже люблю цю роботу. До речі, цей набір мені дарувала Віта на день народження колись. І взагалі мені дівчата, саме мої дівчата, подружки вишивальні, дарують мені на подарунок мережку. Вони знають, що мені подобається. Хоча я знаю, що Віта мені казала, що для неї мережка... Ну, всі ж ми різні, так, у нас різні погляди, і для неї мережка, дизайни від мережка трохи такі мультяшні, так, як вона каже. Але я тут можу з нею так десь погодитись. Є дизайни, дійсно, вони виглядають такими, ну, якось несправжніми, так. От, але ось ця робота з першого погляду, то була моя любов, і я вам розповідала в минулому відео, як я тут змінила основу, і яка вона така, бачите, зефірна робота. От поближче вам її покажу, яка вона гарна, який гарний багет. Ось, покладу вам так, щоб ви взагалі розуміли, її колір. Тут начебто такий внутрішній розмитий кремовий, так, кремово-сірий якийсь колір. Глибина є у цього багету. Подивіться, яка вона зовнішнього краю. Бачите, яка такого припиленого фіолетового. Складний колір, але такі складні кольори є у самій цій вишивці. Вони присутні. І тому, знаєте, оця рамка, ну, дуже ніжно виглядає, наче вона створена для цієї роботи. Я вам казала вже, що тут заміна в мене була на 32-й каунт, а на наборі вишивається вона на 16-й основі, тому робота така сама і буде по розмірах, як має бути. Але ось в оформленому вигляді це 40 сантиметрів на 30, це 40 на 37 сантиметрів. Я її одразу повісила, звичайно, я не могла стриматися, вона в мене вісить. І поруч ці віночки прекрасні, так воно гармонійно виглядає, дуже мені подобається. Давайте я отак потрошку вам покажу поближче. Ось бачите, яка ніжна структура багета, така припилена. Але ви знаєте, це пластик і... Навіть пластик дуже гарно виглядає. Ось так покажу вам. Ось, з усіх сторін, щоб ви роздивилися. Така вона пастельна робота, ніжна. Ну, ніжність, сама ніжність, що я можу вам сказати. Краса. От, суцільно задоволені цією роботою. Зараз давайте я вам сонечко додам. Побачите, як вона виглядає на сонечку. Ось так, яскраво, дуже, знаєте, відкрила жалюзі, одразу така яскрава робота, барвами переливається.
гарна моя красуня. Дуже її люблю. Буду прощатися з вами. Маю надію, що не надовго. Бо мені з цими відео якось складно буває. Ну, не тому, що я не хочу знімати, але бувають різні обставини, так? От, і ви чуєте, мій голос трошки такий, якось надривний, так? Тому що я ще відновлююсь потрошечки. От, але не будемо про таке погане. Дякую вам за перегляди, дякую вам за ваші відгуки, коментарі. Тримайтесь, мої любі, підтримуйте один одного. Дуже складні зараз часи, ви знаєте. Підтримуйте наших захисників. Ну, хто нас ще захистить? І надихайтеся, відволікайтеся вишивкою. Це таке хобі в нас зараз, як рятівне, можна так сказати. Від усього поганого хочеться заринутися, поринути в цей світ краси. Ось, і побути там, і вишивка для нас – це як така терапія, звісно, терапія. Ще раз вам дякую за перегляди і до нових зустріч. До побачення!